Про те, що вагітна жінка вже народила, дитини ніде немає, сповістили сусіди. Правоохоронці одразу перевірили всі лікарні та соціальні служби, але дитину ніде не реєстрували. Під час допиту жінка зізналася, дійсно нещодавно народила вдома, але дитина нібито була мертвою. Мовляв, шокована, вона звернулася по допомогу до матері. Я іспугалась, я не знала, що робити. Що з ним робити, з мертвим дитином? Куди його? Що? Мала я пригнула, старша дівчинка, пригнула їй на живот. І воно все вийшло з ними. І мертвий ребенок. Скоро визвали. Я розумієте, я приїхала з роботи, я в такому шокі була, що я не знала, що робити. Взагалі. Жінка, запевняє, була приголомшена і практично не усвідомлювала, що робила. Пізно ввечері забрала труп дитини і закопала на пустирі. Там правоохоронці і знайшли тіло малюка, загорнуте у поліетиленовий пакет. Було встановлено місце знаходження спрятаного тіла новорожденого ребенка, который сейчас уже на данный момент направлен на областное судебно-медицинское отделение для проведения судебно-медицинской экспертизы для установления действительности факта, был действительно ребенок при рождении, родился умершим, либо или не умершим, здоровым. И якобы в дальнейшем установить, может быть, и причину смерти. А у будинку, где проживает породилля, вилучили и все речові докази. Народила новорожденого дитину, та яку потім заховала за допомогою вказаної лопати. Також вилучені шматок палацу, на якому народжувала новонароджена матір. Також вилучена юбка, в якої була матір під час народження. Мати породіллі каже, мала намір з часом перепоховати тіло онука, але не встигла. Я думала, де то потім на кладбищі захоронити, то що я ночі їхала на роботу. Я не знала, що робити. Оставляти вдома? Не знаю. Схватила, привезла, сюди закопала, я не знаю. Я думала, потім перезахоронити. Я не знаю, що я робила. Зараз мати та доньку допитали та поки що відпустили. Якщо експертиза визначить, що дитина дійсно народилася мертвою, максимум, що загрожуватиме жінкам – це штраф. Утім, якщо виявиться, що дитину вбили, вони вже можуть опинитися за ґратами на термін до 5 років.